Вітаю вас, друзі! У відповідь на регулярні російські атаки проти української енергетики, Сили оборони України продовжили учора завдавати ударів по енергетиці так званої Росії у Білгородській Народній Республіці. Здравствуйте, дорогие друзья. У нас достаточно сложная ситуация продолжается. Свет умер. Ой, прям где-то рядом. Внаслідок ракетних ударів по місцевій ТЕЦ та підстанціям без електрики лишилася значна частина мешканців столиці Білгородської Народної Республіки. Виникли проблеми також із тепло- та водопостачанням. И вот так в Белгороде каждые пару часов. Капец полный. Парни ПВО вообще красота, респект. Білгородчані скаржаться на дуже тяжкі умови свого життя, але усього цього могло б не бути, якби росіяни припинили війну проти України, якби росіяни не били по українській енергетиці. Тож білгородчані самі винні, вони ж не протестують проти війни. До речі, я помітив один цікавий такий, знаєте, нюанс. Раніше росіяни говорили багато, що якщо зброєю західних країн будуть бити по території так званої Росії, то тоді ці країни будуть визнаватися росіянами як ті, що воюють безпосередньо проти так званої Російської Федерації. Але удари американськими системами по Білгороду стали вже буденністю, і ніяких заяв чи дій з боку російського керівництва нема. Наши западные партнеры, так сказать, поставляют им это оружие, а по России хаймерсы летят. Тоді чому Владимир Путін не реагує? Напевно, тому що він сам не вважає, що Білгородська Народна Республіка є частиною так званої Росії. Учора також іще діставалося енергетиці Брянської Народної Республіки. У місті Клінці прилетіло по підстанції. При цьому у росіян і без українських ударів вистачає проблем із енергетикою. До прикладу, учора у Виборгському районі Ленінградської області так званої Росії вибухнула підстанція, через що низка населених пунктів лишилася без електропостачання. Запах вообще просто горелого, они трещат на всю улицу, горят, а с моста вид, как будто вообще все рапотины горят. Є іще на болотах таке місто під назвою Бодайбо. Там блекаути і проблеми із теплопостачанням тривають вже тиждень, але влада нічого не може вдіяти. Мер закликав місцевих мешканців брати до себе тих росіян, які замерзають, але ніхто не відгукнувся. Но, к сожалению, вчера за целый день не поступило ни одного предложения. Это очень горько. Ето очень горько, але росіяни усе одно витрачають гроші на те, щоб бити по українській енергетиці, а не для того, щоб відновити енергетику власну. Феєричні дегенерати. Ну а я принагідно нагадую, що якщо ви хочете, щоб наші військові назавжди, навічно вимикали російських окупантів, то закиньте вже зараз 2 гривні на русоріз. Це дуже важливо. Реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Ну або можете закинути на шахедоріз, якщо ви хочете, щоб у наших військових було більше дронів-перехоплювачів. Ну або на мосторіз, так і таке теж інколи трапляється. У будь-якому випадку допомагайте українській армії. Адже кожна ваша гривня наближає нашу перемогу та береже життя українського воїна та цивільного населення. Друзі, ці дрони допомагають нам систематично винищувати артилерію, логістику, а також піхоту росіян на Покровському напрямку. Тому від вас більше донатів, від фонду більше дронів, а від вас більше мертвих росіян. Донат на русоріз – це прекрасна інвестиція. Долучайтеся. І долучайтеся також до мого YouTube каналу. Тисніть лайк до цього відео, лишайте під ним будь-який коментар, щоб його побачили якомога більше людей. І поговоримо із вами на одну досить цікаву тему. Чи зможе так звана Російська Федерація у нинішньому темпі продовжувати війну протягом усього 2026 року? Дефіцит російського бюджету змушує зменшувати виплати військовим в Росії, що в умовах збільшення витрат на фронті веде до скорочення сил на передовій. Але оголошувати мобілізацію Путін не хоче, тож він думає про паузу у війні, вважає президент України Володимир Зеленський. Я думаю, що їм потрібна пауза. Думаю, що Путін думає про паузу, сказав президент на зустрічі з журналістами. Те, що вчора озвучив президент України Володимир Зеленський, говорить про дилему, яка постає перед Владимиром Путіним. Про цю дилему я вам розповідаю вже досить тривалий час. Якщо говорити спрощено, то проблеми у російській економіці підштовхнуть Владимира Путіна до одного із 2 рішень.
або йому доведеться просити про паузу у російсько-українській війні, оскільки не буде грошей на те, щоб цю війну фінансувати, зокрема набирати нове гарматне м'ясо, яке здебільшого приходить у російську армію саме за грошовою винагородою, або йому доведеться оголошувати мобілізацію, що може іще більше вдарити по російській економіці. Власне, що там у росіян із економікою? Скажите, как изменилась ваша жизнь за последние 4 года? О, матом можно? Так что все очень плохо. Появилось желание уехать из этой страны как можно скорее. Ну, на еде экономлю. Цены на все растут тут. Наслідки російсько-української війни докотилися вже практично до кожного росіянина. Якщо раніше про війну здогадувалися ті, хто брали у ній участь, або мешканці міст, по яких прилітали українські безпілотники та ракети, або ті, у кого родичі дохли на війні проти України, то тепер до кишень кожного росіянина війна дісталася. Економічна криза на так званій Росії, ознаки якої є вже цілком очевидними, спричинена кількома факторами. Величезні витрати на війну, близько 40% річного бюджету, відтік кадрів, який був спричинений мобілізацією у 2022 році, санкції та українські атаки на нафтогазовий комплекс, що потягнуло за собою і падіння цін на російську нафту, і зменшення експорту енергоресурсів. Дефіцит бюджету Російської Федерації за підсумками січня 2026 року склав 1,7 трильйона рублів. На весь рік заплановано дефіцит у розмірі 3,8 трильйона рублів. Витрати при цьому знизилися на 1,4%, але це не допомагає. У бюджетах російських регіонів утворилася рекордна в історії діра на 1,5 трильйона рублів, повідомляє Міністерство фінансів Російської Федерації. А це, до речі, вплине і на разові виплати за підписання контракту. Російська влада вже ж намагається стабілізувати ситуацію. Саме для цього і було піднято податки від початку цього року. Зокрема, той самий ПДВ виріс із 20 до 22%. Це за собою потягнуло зростання цін, і росіяни це дуже відчули у січні та в лютому цього року. Объясните мне, пожалуйста, что произошло с ценами на билеты в кино? Что сейчас все будете в шоке от цены на кофе? Это невозможно. Это ужас, это очень дорого. В Москве пришел за огурцами, смотрите цены. 600 рублей. А вот это вот я искренне не понимаю, почему оно так стоит. Вот это вот что вообще такое, а? Вопрос. Что произошло? Что случилось? Вы не в курсе? Это я что-то не понимаю. А і справді, що ж таке сталося? Що могло вплинути на добробут росіян? Чому ціни ростуть? Може, причиною є війна? Але далеко іще не усі росіяни здогадуються, що вона триває. Ну нічого, протягом 26-го року до усіх росіян це дійде. До речі, Владимир Путін каже, що навпаки ситуація дуже хороша. Російський уряд підняв податки саме для того, щоб стабілізувати ситуацію. Это замедление было не просто ожидаемым, оно, можно сказать, было даже рукотворным. Оно связано с целенаправленными действиями по снижению инфляции. Кремль підняв податки для того, щоб знизити інфляцію, але через підняття податків інфляція навпаки зросла. Ціни на продукти виросли. Збільшився тиск і на російський малий бізнес. Новини із цього сектору російської економіки просто прекрасні. Багато підприємств закриваються. Первое, конечно же, я отказалась от бизнеса. Я и многие предприниматели в этом году вынужденно отказались от этой идеи, потому что это стало невозможным. Кто не знает, что случилось, мы идем сейчас по одной из центральных улиц в Питере и посмотрите на заведение. Пиццерия. Абсолютно никого нет. Тут тоже никого. Это вообще закрылось. Тоже никого. Із цивільними секторами російської економіки усе зрозуміло. Там суцільні мінуси. Вони постійно падають протягом 25-го року і прискорюється падіння від початку 2026-го, але є проблеми у росіян і у сфері ВПК. Російські підприємства, які працюють на виконання оборонного замовлення, тобто ті, які виготовляють озброєння та військову техніку для війни проти України, скорочують найм співробітників, а у деяких підприємствах практично перестали платити заробітну плату. Он работает на оборонном предприятии, ему уже полгода не платят зарплату. Вот он мне пожаловался. Із огляду на дуже значні економічні проблеми, скоріш за все, Владимир Путін вже цього року постане перед непростим вибором. Або
просити про заморозку російсько-української війни або продовжувати війну і добивати російську економіку. Вот с той же интенсивностью, с которой сегодня проводятся боевые действия и нагрузки на экономику, экономика долго жить не сможет. Але оскільки ця війна має екзистенційний характер, тобто Російська Федерація веде її для того, щоб знищити нашу державу, і розуміє Кремль, що якщо він не виграє цю війну, то може зруйнуватися і російська політична система, а також із огляду на фанатичне бажання Владіміра Путіна та його оточення зруйнувати Україну, найімовірніше війна продовжиться, попри дуже значні економічні проблеми в Російській Федерації. Усе ж таки деякі перехожі під час опитувань на так званій Росії кажуть правду. Русские дураки. Это дураки, вот самые-самые дураки. Може бути у Владіміра Путіна також і план Б. Учора про нього теж говорив президент України Володимир Зеленський. За його словами, наша розвідка має інформацію, що росіяни намагаються домовитися із американцями в обхід питання взагалі припинення бойових дій і в цілому російсько-української війни про спільні інвестиційні проєкти приблизно на 12 трильйонів доларів. Є, щоправда, тут один дуже важливий нюанс. Росіяни брешуть, тому що це неможливо реалізувати в принципі, оскільки ВВП так званої Росії становить 2,5 трильйони доларів, тобто майже у 5 разів менше, аніж було заявлено за цими проєктами. Я особисто вважаю, що реалізація оцього спільного економічного проєкту між Російською Федерацією та Сполученими Штатами Америки без припинення війни в Україні вкрай малоймовірна. Тому що у Сполучених Штатах Америки є ще свої внутрішні політичні процеси, та і вибори до Конгресу будуть наприкінці цього року, і Трампу доведеться на це зважати, оскільки республіканці, очевидно, втрачають позиції. Але наш базовий сценарій має бути таким, що росіяни не припинять війну проти України. Ми маємо відштовхуватися саме від цього і відповідним чином будувати нашу оборону та змінювати українську армію. Ну а за минулу добу наші воїни завдяки вам отримали іще 195 нових FPV. Батальйону «Свобода» щиро дякує Сергію Стерненку та його спільноті за постійну підтримку нашого підрозділу. Чергові 35 оптарісів незабаром поїдуть нищити москалів. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Підрозділ «Злюки Бобри» висловлює свою вдячність благодійному фонду «Спільнота Сергія Стерненка» за передані цілих 100 FPV-дронів. Завдяки таким масовим пожертвам ми можемо і надалі винищувати загарбників, які ходять по нашій рідній українській землі. Слава Україні! Героям слава! Нині командування та всього особового складу батальйону безпілотних систем 160 ОМБР військової частини А4977 хочемо висловити величезну та щиру подяку пану Сергію Стерненко та всій його спільноті, за меценатство якого наш підрозділ отримав 30 товстих дронів FPV на оптоволокні, що будуть зменшувати кількість хробаків та їх техніки на лінії присутності нашого підрозділу. А ми будемо робити свою роботу по стриманню та відбиттю ворожої агресії. Служимо українському народу спільними зусиллями до перемоги. Екіпаж Панама батальйону безпілотних систем дякує благодійному фонду «Спільнота Стерненка», а також усім, хто регулярно донатить на Опторіс. Цього разу ми отримали від фонду 30 дронів на 20-кілометрових катушках, а також наземну станцію до них. Друзі, ці дрони допомагають нам систематично винищувати артилерію, логістику, а також піхоту росіян на Покровському напрямку. Тому від вас більше донатів, від фонду більше дронів, а від вас більше мертвих росіян. Дякуємо за вашу допомогу. Продовжуємо Русоріс. Ми маємо посилювати нашу оборону, змінити мобілізацію, підходи до БЗВП, в цілому провести армійську реформу і вистояти. І тоді, я переконаний, ми переживемо оце тимчасово існуюче непорозуміння під назвою Російська Федерація. Але також для цього дуже важливо продовжувати допомагати силам безпеки та оборони України.